Вітаю вас, шановні миколаївці. Ви дивитесь телеканал Миколаїв. В ефірі програма «Чим живе область». Для вас в студії працює Віолетта Родінян. І сьогодні у мене в гостях Олексій Мірошніченко, голова Кривоозерської районної державної адміністрації, і Сергій Наказенко, депутат обласної ради, а також голова фермерського господарства Кривоозерського району. Вітаю вас в моїй студії. Пане Олексію, ми з вами нещодавно спілкувалися, як проходить робота в Кривоозерському районі, підводили підсумки певні. Тож розкажіть, що змінилось за останній місяць? Ну, ми можемо точно сказати, що в гіршу сторону нічого не змінилося. Тобто ми намагаємося працювати так, як працюють наші західноєвропейські або світові партнери. Ми працюємо для людей. Працюємо кожен день з спокійно, намагаємося працювати професійно в межах нашого бюджету. Тобто те, що у нас є можливості, те ми виконуємо на забезпечення наших соціальних програм. Тому ніяких таких великих досягнень, як я завжди говорю, у нас немає, але у нас є головне досягнення. Кожен рік ми працюємо трошки краще, і я просто переконаний в тому, що жоден кривозерець не скаже, що в цьому році гірше, ніж в минулому, а в минулому було гірше, ніж позаминулого. Тобто це є наша головна підхід нашої команди. Фактично ми намагаємося працювати так, як працює пан Сергій, він виробничник. Бізнес повинен розвиватися. Він повинен працювати в межах свого бюджету і намагатися надавати прибуток своїм власникам. Наші власники – це наші громадяни, це наші мешканці. Тому ми намагаємося працювати на них. І наше головне досягнення – це стабільність і розвиток поступовий, який ми можемо забезпечити в межах наших можливостей. Що на сьогоднішній день найактуальніше? Які події, якісь проблеми вирішуєте? Я дякую, трошки так активно. Найактуальніше – це, мабуть, дороги. Трошки ми в цьому році не змогли зробити того, що хотіли. Бо у нас були такі дитячі мрії все-таки довести наше дорожнє покриття до того рівня, який нас би влаштовував. Ми змогли це питання вирішити тільки з транзитними дорогами, фактично вже це питання ми допрацювали. Питання в районному центрі, я думаю, що наше дорожнє покриття зараз нічуть не гірше, ніж в обласному, а в деяких місцях і краще. І в межах там комунального те саме, пан Сергій нас підтримує. І друге питання – це підготовка до навчального року. Тобто це опалення шкіл, це ремонти. Ми в цьому році вводимо два навчально-виховних комплекси. Якщо ви дозволите, ми там на них зможемо з колегою зупинитися, тому що у нас вийшло таке можливість, що те, що наші освітяни, те, що наші батьки хотіли просто як такий соціальний проєкт, бо потрібні ці були дитячі садочки. Фактично, ми в межах дуже обмежених фінансових ресурсів ввели те, що можна просто, з моєї точки зору, це можна гордитися, але для нас це просто той рівень, якого ми не хочемо просто нижче опускати. Дякую. А тепер більш детально перейдемо до кожної області, в якій ви розбираєтесь. А ви розбираєтесь зі всіма областями, бо ви є головою Кривоозерської ради, ви як депутат. Що ви можете зазначити за останній час? Що на краще змінили? Що вас турбувало і йде на краще? І чия ця заслуга? Ну, на сьогоднішній день, по-перше, доброго вечора всім телеглядачам. Я сьогодні вітаю вас із Днем Прапора, з наступаючим Днем Незалежності, завтра буде в нас. Бажаю всім мирного неба, по-перше, сімейного благополуччя всім і всього найкращого. Сьогодні наш Кривоозерський район, це будемо казати, одна частинка Миколаївської області. Сьогодні ми намагаємося працювати злагоджено, і законодавча влада, і виконавча влада. У нас сьогодні нема ніяких, будемо говорити, противоріч ніяких у владі, і законодавчі, і виконавчі. Тому у нас сьогодні, на сьогоднішній день, у нас складаються такі обставини, що сьогодні, я можу сказати, що я несу з високопіднятою головою, що я кривозеранин, що я, в нас нема ніяких, будемо говорити, таких в Кривоозерській адміністрації, районній раді, нема противоріч ніяких, ми працюємо злагоджено, працюємо, якщо, допустимо, бачимо кожен якусь проблему зі своєї точки зору, то ми сідаємо за стіл переговорів, за столом переговорів рішаються всі, я вважаю, що найвищі проблеми вирішуються за столом переговорів. І сьогодні у нас, так як сказав голова адміністрації, що вирішуємо питання
на сьогоднішній день два НВК в нас, ми рятуємо не тільки школи, а ми рятуємо село, створивши ці два НВК. Чому? Тому що, допустимо, маючи обмежений учнівський контингент, то напередодні навчального року ми бачили, що в нас буде маловато діток у школі, а створивши НВК, це вливаються в шкільну, будемо казати, програму, ще дитячі садочки, ясельного віку дітки, і це створює додаткові, будемо казати, можливості для школи сільської. Сьогодні напрочуд тема важлива сільської школи. Чому? Тому що і держава сама заохочує, щоб ми закрили школи, закрили, зробили опорну школу, зробили підвезення школи, до школи, допустимо, до опорної. А ми сьогодні вирішуємо таке питання, щоб наші школи залишилися живими, залишилися на плаву. Це робочі місця нашим селянам, це немаловажний фактор. Є школа, є будинок культури, буде жити село. Закриється культурне і шкільне життя в селі, фактично не буде села. І ми напрочуд бачимо, що, допустимо, їхавши по других областях, по других районах, і ми бачимо, як пустіють наші села, як пустіють наші затишні домівки, в яких ще можна було б жити і жити, а вони приходять до непридатного стану. Вони залишені людьми, бо нема в селі школи, нема будинку культури, молоді, нема що робити у селі. І ці проблеми ми стараємося командою на чолі із Мирошніченком, Олексієм Володимировичем, з Козарецьким Олександром Анатолійовичем. Ми стараємося таким чином їх вирішувати, щоб у нас протиріч не було не тільки в владі, а, будемо казати, і в освіті. Ми зводимо до таких, підводимо підсумки, до таких знаменників приходимо, щоб обоюдно було вигодно всім і всім було приємно і з нами працювати, і нам з другою стороною працювати. Ви чудово налаштовані. Я бажаю, щоб нехай все так буде, як ви плануєте. А от розкажіть, будь ласка, ви сказали НВК. Поясніть, будь ласка, телеглядачам, що це таке? Навчально-виховний комплекс. Це, будемо говорити, я був депутатом районної ради і одним із перших у своєму селі, став, будемо казати, піонером у цьому. Ми створили навчально-виховний комплекс в якому плані? У нас одного класу фактично сьогодні нема, і в одному класу був не було наповненості, було тільки три учні. Це на, будемо казати, і якщо ще один клас, виходить, третього класу нема, то по законах України фактично школа являється під розформіровку. Ми зобов'язані підвозити людей до опорної школи, до якусь в сусіднє село чи в район там. Ви проти, так, опорних шкіл? Сказати, що проти опорних шкіл, чому проти? Тому що, якщо зробити опорну школу, да, вроді би там кращі будуть умови, краще буде діткам краще, але маючи діток своїх і кожного ранку піднімати їх і ввести на остановку до автобуса, і потім знову зустрічати їх із школи, то це не тільки є проблематично, а це й создає неприємні умови для батьків. Тому що батьки, діти лишаються, будемо казати, без уваги батьківської на певний проміжок часу. Це не той проміжок часу, де дітки знаходяться в школі, а це той проміжок, що дітки в дорозі, дітки, будемо казати, Але чи ви дозволите, я приєднаю до вашої дискусії, хочу сказати так, що ми говоримо про якість освіти і про якість навчально-виховного процесу. Так. І в цій ситуації умовно ми можемо шкільний час розділити на дві частини. Зрозуміло, у нас є дошкільники, є молодша школа, є середня і є старша школа. Але умовно я б розділив їх на дві частини. Це перша частина, коли діти просто граються, навчаються, і вже старші класи, де вже ми говоримо про якість навчального процесу. Так от, коли діти маленькі, дуже важливі суто психологічні аспекти. Наприклад, ми всі з вами ходили в дитячий садок.
Переход з дитячого садочка в школу – це є певний психологічний стрес для дитини, для батьків. Ну, ви пам'ятаєте свої часи, якби ті, що є вже молодими батьками, вони вже пам'ятають, чи з досвідом, як це відбувається. Коли є навчально-виховний комплекс, дитина ходить в одну і ту ж будівлю, в одну і ту ж місце, вона ходить спочатку в дитячий садок. Грається, кушає, спить, відпочиває, отримує виховання. Да? Коли починається шкільна складова, тобто потрібне навчання, фактично це відбувається в тих самих психологічних умовах. Тобто немає цього переходу в школу, в іншу психологічну середу. Вона може переходити в ті ж самі будівлі, в інші, скажімо, криву, як ми намагаємося це зробити. І в цій ситуації є судогосподарчий підхід, ми економимо, нам не потрібно тримати 2-3 адміністрації, які рахують, ну, керівництво школи, керівництво дитячого садка. Нам не потрібно опалювати 2-3 приміщення. Повірте мені, це мільйони гривень. Це суто господарче питання. З іншого, ми говоримо про якість виховного процесу, про те, що в перших класах нам, дітям комфортно, вчителям зручно, і ми цей комплекс нам забезпечує питання якби, навчання в нашій сільській місцевості. З іншого боку, ми говоримо про старші класи. Тоді питання опорної школи – це є класика якби, педагогічної думки чи організації педагогічної роботи. Це звичайний гімназичний округ, те, що колись називався. Колись була гімназія, і біля неї було кілька початкових школ, ще це за часів, я думаю, ще класичної там царської Росії і тих часів. Тому в цій ситуації, коли опорна школа є шляхом розвитку, це дуже добре. У нас немає шкіл, там більше 25, менше 25-35 дітей, які потребують закриття. Бо я згоден з тим, що школа – це не місце роботи для вчителів, це є для дітей навчальний процес, так. Правильно? Тому, коли немає дітей, школа ну, фізично не буде закрита і це не потрібно. Але, коли робити просто реформу заради реформи, за якихось показників, щоб показати, а от уряд нам що сказав, давайте біжать вперед. А головна наша задача, як сьогодні в цієї державної команди, робити якісні реформи, які підтримувалися людьми. Якщо ми просто в погоні за якимись показниками зробимо щось, знаєте, як діти, я дуже ініціативний, де мені робота, що-небудь натворив, як колись казали юмористи, да? Юмористи, то тоді у нас не буде підтримки наших виборців, у нас не буде підтримки довіри наших громадян, і відповідно ми будемо ну, так як ми почав говорити, як підприємство банкрутує, так і ми будемо банкрутувати як представники влади, державної або місцевої. Ну, от з опорними школами ясно, це діти будуть постійно в дорозі, це є певний ризик. Старше, якщо ми говоримо про старшу категорію, коли вже йде про знання і про якість знань, і коли можна зробити школу з там найкращими фахівцями, де вони, ми будемо мати цих дітей і отримувати їм найкраще, це вже можливо. Але я кажу, ми зараз говоримо про навчально-виховні комплекси, і ми говоримо про те, що, наприклад, створюючи 2 навчально-виховних комплекси в райони, по-перше, ми зводимо ці дошкільні контингенти шкільний, економимо суто економічні, якби витрати наші місцевого бюджету. З іншого боку, всіх селах не було, не було фактично цих садиків. Зараз нам будувати садик, треба витратити кілька мільйонів на цю будівлю і потім її ж отримувати. Зараз ми фактично, ми школу отримуємо, вона залишається, і так само ми робимо дитячий садок. Тим більше, якщо ми зараз от подивимося наші матеріали, те, що ми можемо вам показати, це от звичайно наше село Березки. І от вартість робіт, тих, що зараз зроблено, зараз ще ми меблі будемо закупати, це близько тільки ми витратили на цей один НВК, близько 200 тисяч гривень. Тобто ми виділили на кожен НВК по 300 тисяч гривень, додаткові кошти нам надали спонсори, ну, якщо є, будь ласка, ми не обмежуємо ці можливості. Тобто ми не проговоримо про якісь великі мільйони. Коли ми просто от, по-господарськи підходимо, коли в цьому зацікавлені батьки, ми не беремо якісь батьківську плану на це. Просто ми рахуємо кожну гривню. І це дуже так, легко в цій ситуації. Ви як досвідчений економіст, я вас абсолютно розумію. Я розумію ваш підхід до цієї справи. А скільки у вас в районі сел? У нас 15 сільських рад і одна селищна. Тобто от, ну, центр, районний центр. Будемо мати 16 так, пунктів. І опорна школа – це один пункт на 16 районів, мікрорайонів. У нас фактично ні. Їх можна бути кілька створено. Фактично у нас, якщо ми займаємо перспективу, то я думаю, що у нас буде фактично 3 або 4 опорні школи. Тому що це є нормально. Але просто розумієте, от реформування повинно бути йти з якоюсь метою. Ми або покращуємо якість, або зменшуємо витрати, і тоді ми бачимо, для чого ми це робимо. Для того, щоб просто там ну, зробити галочку в звітності Міністерства освіти, ну, я думаю, що це не є метою роботи державних органів або місцевого самоврядування. Добре.
З цим ми зрозуміли. І отже, я повернусь все ж таки. Опорна школа – це діти постійно в дорозі. Це ризик, бо враховуючи стан доріг в Кривоозерському районі, це певний ризик не тільки для дітей. Я вам скажу. Що у вас там з дорогами? Якраз я вам скажу, що з дорогами у нас особливих проблем взагалі б не було. Значить, завдяки тому, що ми намагаємося дійсно от працювати. Мені дуже приємно, що представники бізнесу, і одним з таких є Сергій Бориславович, тобто вони і в районній раді є представниками, і в нашій обласній раді. Тому і ми, це був, ну, певний такий наш, може, досягнення, може, так просто вийшло завдяки долі, бо інколи буває так, що ті люди, які заробляють гроші і платять податки, в тому числі в місцевий бюджет, вони, заробляючи, навіть маючи мільйонні обороти, вони розуміють, що 10 тисяч, 20 тисяч, 100 тисяч гривень – це великі гроші для них. Але інколи люди, які отримують зарплату 2-3-5 тисяч гривень там, в якійсь бюджетній сфері, чомусь і мільйон туди, мільйон сюди, вони настільки так легко з цим оперують, цими цифрами. Коли ми маємо реальних господарників, які дивляться, якщо йому там побудувати якесь зерносховище або купити комбайн, це там, ну не знаю, там декілька сот тисяч, і він вважає, що це серйозні гроші, то як він викидувати мільйон на якийсь от ремонт, там дві класи там пофарбувати? Тут абсолютно нам легко працювати, бо ми рахуємо кожну гривню, і нас, чому у нас завжди на райони, які завжди одні з найбільших залишків. Нас інколи в цьому паті критикують, називають, що ми такі куркулі, але ви розумієте, ми працюємо, от ми не Радянський Союз. Коли живуть від зарплати до зарплати, і ще десятку треба зайняти і попросити, розумієте? Ми намагаємося жити як маленька Німеччина, маленькі там Сполучені Штати чи маленька Британія, в тому плані, що ми витрачаємо стільки, скільки ми заробляємо, і у нас повинні якісь бути залишки в плані якихось форс-мажорних обставин. Зараз наша, наприклад, форс-мажорні обставини піднімаються ціни на вугілля. І у нас район не газифікований, всі об'єкти соціальної сфери опалюються, як у нас зараз говорять, альтернативним, якби способом альтернативної котельні, вони досить енергоефективні порівняно з газовими, але це підрощення ціна вугілля у нас кілька мільйонів з нашого місцевого бюджету винесе точно. Тому в цій ситуації ми повинні на це розраховувати. Правильно? Значить, інше питання. У нас зараз в цьому районі просто от уже, ну, скільки років там було, я не знаю, за яких часів ще був придбаний флюорограф. Уже, ну, кажуть лікарі, що хочете робіть, то треба знайти ці 1,5 або 2 мільйони на те, щоб купити це обладнання. І це розуміє, це питання знов таки. Це ці соціальні програми, від яких ми не можемо відмахнутися. І зараз, ну, і наше, якби таке бачення, і добре, що от державна позиція абсолютно те, що ми називаємо зараз децентралізацією. Є наша проблема всередині? Да, добре, коли є якісь зовнішні субвенції, державний, обласний бюджет, це прекрасно, ми знайдемо їм пристосування. Але ми повинні, перш за все, розраховувати на свої сили, на власні надходження. Але все ж таки, я не почула відповіді Пане про Роман. Стан ваших доріг. У вас є одна проблемна велика дорога, це траса на Кіровоградську область. Якщо я не помиляюсь, вона йде через Кривоозерський район. Якраз ця дорога в нас через нашу територію не йде, не і йде. Не є нашою проблемою. А, да. Чудово! Значить, у нас є наші основні дві транзитні траси. Так. Це Київ-Одеса, яка знаходиться в нормальному так, стані. Так, я переплутала її від Одеської траси до Первомайського району, це наша Р-75. Якщо пару років тому, от відверто кажучи, я не знав, що з ними робити, я просто ходив так, Миколаїв з кабінету в кабінет, де мені всі нові колеги, там, наші керівники, да, ми допоможемо, але грошей нема, шукайте, знаходьте з місцевих спонсорів, хай вони скидаються, ремонтуються інше, то зараз от в цьому році в нас нарешті з'явилося це бачення, тому що ми стали працювати просто тими ж самими методами, які працюють наші дорожні організації, тільки те, що ми називаємо господарським способом, коли ми просто купуємо матеріали і просто їх ремонтуємо. Ми навіть виділили там, зараз ми планували 3 мільйони виділити, виділили перший транс 1,2 мільйона на наші сільські ради субвенції, для того, щоб вони, тому що у нас немає зараз проблема з транзитними, де є тільки шматочок, який ми не доремонтували, але вона буде, оскільки вона є обласного значення, ремонтуватися буде за кошти обласного бюджету, і суто організаційні моменти. Ми там зекономили кошти, вони це 2 мільйони нам виділили на Р-75, ми її вже фактично зробили там за 800 тисяч, і нам потрібно було ті зекономлені гроші перекинути на інші дороги. Тому це пройшла ще одна сесія, наші депутати там звітувалися, показували ці всі наші результати економії. Але це теж, ну, певні процедури, кроки, і ми зараз чекаємо те, щоб закрити питання цього транзиту. Тому питання, те, що кажуть, якби проїзд через регіон, воно вирішено. Да? Якби, я ж теж саме сказав, в районному центрі дороги вже не в гіршому стані, ніж в обласному, я думаю, навіть краще. Чудово. Просто інше питання,
Є питання, те, що турбує і хвилює нас найбільше, це питання, яким чином нашим мешканцям наших сіл доїхати до центру району. От між селами і районним центром вони знаходяться дуже в поганому стані, в тому стані, як рік тому знаходились ці дороги. Ми хотіли зробити в цьому році. І реально це можливість була. Є проблема в іншому. Зараз вони знаходяться на балансі служби автодорог. І офіційно за рахунок місцевих коштів ми їх намагалися ремонтувати. Навіть відверто кажучи, видав своє доручення про те, що брати, я готов брати на себе цю відповідальність. Але юридично могло спостати питання стосовно нецільового використання коштів місцевого бюджету. І тому ми фактично вирішили так, що ми вирішуємо ті питання, що можемо, ми вирішуємо в цьому році. А от рік доріг ми переносимо на наступний. І, ну, опять же, це підхід... От, немає такої совєтщини, що треба сьогодні все зробити на вчора і прозвітуватися, зробити з цього свята. Щоб, те, що ми можемо, ми робимо. Щоб зробити якісніше, да. Треба почекати. Я зрозуміла. Те, що не виходить, ну... Пане Сергію, коли Олексій Володимирович говорив про спонсорів, він так неумисно показав на вас. Я так розумію, ви один з тих небагатьох спонсорів, що є в Кривозерському районі, правильно? В що ви вважаєте необхідним вкладати кошти? Ну, будемо казати, я сам сільська людина, я родився, народився, зробився, народився, виріс, і ставлення пройшло моє в моєму рідному селі. І там так сталося, що весь Кривозерський район, всі вчительський колектив Кривозерського району знає, не один раз чули і не один раз міг похвалитися наш директор школи, що в Очередні, бо село моє Очередня зветься, ну, пощастило із Наказенком. Чому? Тому що я напрочуд з повагою ставлюсь до діток. В мене нема ні одного приходу до місцевої школи, щоб я щось їм не приніс туди. А коли став депутатом районної ради, стало питання більш обширне. А коли став депутатом обласної ради, то вимушений був познайомитись з усіма школами свого округу, і не тільки виборчого округу, а району взагалі, будемо говорити так. І я вважаю, що вкладення коштів у підростаюче покоління – це одна із головних, будемо говорити, джерел, де можна отримати, це будемо казати, дітки, це насіння, в яке вкладеш кошти, в які вкладеш знання, і потім будеш мати врожай із них. Я так розумію, ви святий Миколайчик для місцевих діточок. Ну, це за здорово сказано, але будемо казати, я так, ну, стараюся, що моє бачення таке, що дітки – це головна категорія населення на селі. Вони, будемо казати, чим у чомусь вони обмежені, будемо казати, із дітей з містами, то сільські, будемо казати, не мають такого, ну, бази такої, допустимо, але ми зараз стараємося, щоб прирівняти, щоб не було різниці між сільським населенням і міським населенням. Тому що, якщо продивитися хронологію навіть мого рідного села, в моєму рідному селі є і генерали військові, і генерали міліцейські, і професора медичні, і професора науковці, і, будемо казати, і депутати всіх рівнів фактично є. То не можна сказати, що сільський учень менше отримує знань, ніж міський. Все залежить від тої категорії учителя, може бути, вихователя, які виховання, батьківське виховання. Дитина – це губка, яка вона, ну, вбирає в себе на початку сімейного виховання. Сім'я, школа і, будемо казати, післяшкільне освіта, це, а особливо знаходиться, це шкільна і, допустимо, старші класи, допустимо. Дитина – це губка. Що в нього укладеш, вона все сприймає, будемо казати, на... У нас з вами дуже швидко пройшов час, дуже непомітно. У нас з вами така вийшла сьогодні бесіда освітня перед навчальним, шкільним навчальним роком. Коротко, підбити підсумок. Оскільки ми вже поговорили про освіту дуже багато, початок шкільного року. Які є плани конкретні? Дуже коротко. Дуже прості конкретні плани у нас. Значить, вартість навчання сільської дитини в кілька разів перевищує, ніж дитини міської. В гривнях.
За 20 тисяч гривень одна дитина, ну деякі в середньому у нас в Миколаївській області, в сільській місцевості, 8 тисяч в місті. Да? Тобто, це пов'язано з утепленням? А потім, ні, це, ні. Да, це тому, що менша кількість класів, більше відповідно викладачів на одну дитину, це питання утримання всіх цих комунальних витрат, ну одну школу опалювати з тисячою дитин чи, і так далі. А потім ми ставимо сільський коефіцієнт, бо ми розуміємо, що наші сільські діти менше знають, ніж міські. Да, це дуже зручна річ, те, що ми говорили про опорні школи, що сільські діти можуть поступати в вищі навчальні заклади. Але фактично ми одразу на старті говоримо, ми визнаємо те, що ми неякісно вчимо сільських дітей. Це наші громадяни, це наше майбутнє. І ми повинні кожен рік підвищувати якість викладання. Але ми працюємо над господарськими умовами, над санітарними умовами перебування наших дітей і наших вчителів. І тому, вибачте, наша вимога як представників місцевої влади до наших педагогічних працівників, якість виконавчого процесу. Це те, що головне, що ми хочемо робити найближчим часом, працювати над цим. Я теж вважаю, що це найголовніше – це якість. Я вам бажаю успіхів в цьому напрямку. І нехай все вдасться, і нехай наші діти навчаються лише в якісних навчальних закладах. Я вам дуже дякую, що ви були сьогодні з нами. Я нагадаю, ви дивилися «Чим живе область» на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні в мене в гостях був Олексій Мірошніченко, голова Кривоозерської районної державної адміністрації, і Сергій Наказенко, депутат обласної ради, а також голова фермерського господарства Кривоозерського району. З вами була Віолетта Руцюнян. До зустрічі на телеканалі «Миколаїв». До побачення. До побачення.